знесли. Раптово вода пішла. Житель будинку на вулиці Богуна у Вишнівці Микола Мосійчук розповідає, через злив 17 липня йому підтопило підвал та перший поверх будинку. Там розташовані ванна кімната і кухня. Замокла побутова техніка, стіни та меблі, каже невістка Миколи Тетяна. Все, що стояло тут, всі меблі, все, що стояло тут, в нас занесено водою, занесено мулом. Ми вдячні дуже нашим сусідам, нашим знайомим, які кинулися нам на допомогу, приїхали з різних куточків Вишнівці. Тут, на вулиці Грушевського, затопило присадибну ділянку та льох, каже місцевий житель Павло Хіміч. Жуковий рівень танку, як ми прийшли, це був десь отакий по цю межу. Це приблизно по пояс, не знаю, метр чи метр 10. На цій же вулиці через повінь підтоплене подвір'я та 500 городу. Люди самі прибирають на мул. У будинку, кажуть, було приблизно сантиметр води. В історії Вишнівця це не перший раз. У 1991 році це знову попередня ситуація була така, яка затопила не тільки мене, а затопила цілу частину цю Вишнівця. Тут по дорозі було води по пояс. Воно все затоплене, абсолютно. Проблема, що треба почистити оцей рів. Так, нема стоку. Стоки планують прочистити, розповів директор комунального підприємства «Комунгосп Вишнівець» Євген Минзар. Десь певний рік часу назад ми їх прочищали. І от зараз от підсохне, і ми постараємося всі ті канави прочистити. Після зливи 17 липня рятувальники працювали до опівночі, розповів начальник місцевої пожежної охорони Володимир Климчук. За його словами, для ліквідації наслідків негоди залучили також рятувальників із Кременця. Дві одиниці техніки було задіяно і мотопомпи, дві мотопомпи. Особового складу було задіяно 8 чоловік. Мотопомпа була направлена одна і друга для викачки води. Загалом у Вишнівці частково підтопило 5 вулиць та один провулок, розповіла перша заступниця селищного голови Вишнівця Оксана Янкова. Були підтоплені вулиці Почаївські, Почаївська, вулиця Грушевського, також вулиця Богуна, Дольна, Вишнева і також провулок Кременецький. Ну, в загальному наразі була створена комісія і обстежено 24 приватних садиби, де частково було як підтоплення домогосподарства, так і присадибних ділянок. Буде розглядатися на засіданні сесії, будуть виділені кошти і буде виплачена людям матеріальна допомога. Оксана Янкова каже, збитки підраховують. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Все одно.